погоджуйтесь на запис. Значить, зараз у нас вступна частина, і на початку вона буде повторювати те, що вже записано на Ютубі. От, але ну, я все одно це зараз розповім, щоб те, що я буду далі розповідати, воно на одну термінологічну базу накладалося. Значить, ми в курсі основ аналізу алгоритмів починаємо з чого? Ну, з визначення, що таке алгоритм. Так? От, проблема в тому, що це буде неформальне означення, через те, що формальне значення вимагає ще, ну, я прям не знаю, двох семестрів курсу математичної логіки і теорії алгоритмів. От. І ми в ці формальні дебрі не будемо суватися. Значить, ми кажемо, що алгоритм – це чітко визначена, скінченна послідовність дій, причому ці дії є детермінованими, і вони приводять до очікуваного результату. Там. Скінченна послідовність детермінованих дій. І тут в дужечках можна собі уточнити, що це, а можуть бути також кроки, можуть бути інструкції. Інструкції, мабуть, так. Саме тому ми кажемо, що це неформальне значення алгоритму, так? От. До певного очікуваного результату. От, і хоча це означення неформальне, тим не менш кожне слово тут важливо, тому що значить, чітко визначено. Якщо ви не можете описати алгоритм так, щоб його розумів комп'ютер, це не алгоритм, це ви між собою теревеньки якісь ведете. От, і люди розуміють між собою ці теревеньки так, як їм заманеться. Так? Ви не можете досягти однозначного відтворювання поведінки. Так, для алгоритмів відтворюваність поведінки – це дуже важлива річ. Так, вони повинні однаково працювати, хто би їх не реалізовував, в якій би обчислювальному середовищі, на якій би архітектурі їх не робили. Так, це все повинно бути однаково. Ну, скінченно зрозуміло, да, якщо у вас нескінченна послідовність дій, ви ніколи не дочекаєтесь, коли вона завершиться, і відповідно, от, який результат воно вам дасть. Детермінованість. Да? Дії повинні бути однозначно описані. Так? Вони повинні без жодної варіативності от, працювати знову-таки однаково в однакових умовах. Є окреме поняття рандомізованого алгоритму, який оце слово детермінований прибирає з означення. Так? Але навіть рандомізовані алгоритми моделюються зазвичай послідовністю детермінованих дій, просто цих послідовностей декілька. От, а алгоритм через певні додаткові параметри буде обирати, яка саме послідовність буде виконуватися. От, що таке дія, про це окремо поговоримо. От. Ну і ось ця частина, взагалі кажучи, не потрібна для означення. В теорії алгоритмів алгоритмом буде називатись довільна скінченна послідовність детермінованих дій. Але ми в даному випадку прикладники, от, і нам потрібно, щоб алгоритми щось робили. Чому робили те, що ми від них хочемо. Відповідно, ми це закладаємо одразу, що нам потрібні певні результати, і ці результати фактично це що? Це розв'язки певних задач. Причому, знову таке слово «задача» тут в математичному сенсі, ну, ті, хто вивчав теорію складності, і тут зараз у вас флешбеки повинні початися, да, то він пам'ятає, що є поняття індивідуальної задачі і масової задачі. Так? Масова задача – це задача, яка параметризується, і різні значення параметрів створюють різні її екземпляри.
Алгоритми, які ми будемо розглядати, зазвичай призначені до розв'язання масових задач. Ну, задача сортування масиву. Ви на вхід подаєте різні масиви, одержуєте різні екземпляри цієї задачі. Один той самий алгоритм для різних екземплярів може працювати по-різному. Так? Задача множення двох чисел. На вхід подаються два різні числа, алгоритми працюють по-різному. Подаєте ви на вхід 0 чи не 0, наприклад. Так? От. Ну, тим не менш, значить, в нашому курсі ми не будемо розглядати абстрактні алгоритми, ми розглядаємо те, що в нас є на практиці. От, відповідно, ми обмежені вимогами наших обчислюваних архітектур. А які в нас обчислювальні архітектури, які в нас вимоги, так? Ми працюємо з бітами в першу чергу. От, через це основні об'єкти, з якими будуть працювати алгоритми, це або числа, причому цілі числа, або двійкові рядки. От. І ось ця, ну, достатньо проста вимога, яка вам повинна бути очевидна, бо ви всі з компами працюєте майже з дитинства. Да? В компі майже все це або числа, або рядки. Значить, вона утворює певний пул базових алгоритмів, які, власне, працюють безпосередньо з числами та рядками. От. А вже на їх основі далі ґрунтуються більш складні алгоритми для більш складних задач. От. Ще що нам надають наші обчислювальні архітектури, це модель RAM, так звана. Ну, знову таки, ті, хто курс матлогіки вивчав, да, знають, що в нас в теорії основний інструмент побудови та оцінювання алгоритмів – це машина Тюрінга. Да, якщо можете щось обчислити, то це можна обчислити на машині Тюрінга. От. Проблема в тому, що це, ну, класна модель для абстрактної математики, і вона дуже не підходить до наших обчислюваних архітектур. Наші обчислювальні архітектури працюють в іншій моделі, яка називається модель RAM. Тобто модель з довільним доступом до пам'яті. От. У вас є поняття вказівника. От, і ви можете за одну операцію дістати значення будь-якої комірки в пам'яті за вказівником. Машина Тюрінга цього не вміє. Ось. Ну, відповідно, знову таки, все, що ми будемо розглядати в цій моделі. Вони еквівалентні з машиною Тюрінга. От, але нам це простіше, тому що наші компи так працюють. Так. Так, ну, власне, тут, мабуть, все сказав. Тепер, що ми будемо досліджувати у алгоритмів? Да, алгоритмів як певної послідовності дій, яка повинна бути реалізована в наших обчислювальних архітектурах, тобто біт-орієнтованих, працюючих в моделі RAM. Так. Значить, перша найголовніша властивість – це коректність. Яка каже нам, що алгоритм розв'язує поставлену задачу. Чи не розв'язує, якщо він некоректний, так? Але термін коректність насправді включається два інші підтерміни, кожен з яких важливий, і про один з них постійно забувають. От треба, щоб не забували. А саме, коректність в першу чергу починається з завершуваності.
Тобто алгоритм на вхідних даних повинен завершити свою роботу за скінченну кількість кроків. Так? Ну, я напишу це як скінченний час. От. І ось цю завершуваність не треба плутати зі скінченністю. Скінченність – це кількість інструкцій. Так? Завершуваність – це те, що інструкції завершаться. Да? Виконання алгоритму завершиться. От. Такий антиприклад. От є у вас код. Да? А, ні, навіть не так. Давайте, щоб це не так очевидно було, да? Значить. Дуже простий код. Він скінченний, бо всього дві інструкції. Так? Він не завершуваний. Він ніколи не завершиться, він буде нескінченно працювати, тому що x ніколи не буде не дорівнювати x. Так? Тобто скінченний. Не завершуємо. От, якщо ви думаєте, що насправді ось цю завершуваність легко побачити, то ну, десь там далі в записі у нас буде розмова про гіпотезу Колодца. Да, є такі дуже прості інструкції, дуже прості алгоритми. От, там 5 рядочків коду, але досі невідомо, чи вони завершуються для кожного вхідного значення, чи ні. Пишуть наукові статті і дисертації на цю тему, і все одно поки що відповіді нема. Ось. Відповідно, нам треба перед тим, як алгоритм використовувати, ну, взагалі кажучи, якось переконатись, що він завершує свою роботу. Так? І вже потім, після того, як ми переконалися, що він завершує свою роботу, тоді розглядаємо його результативність. Поставлена задача розв'язана. Ось. Ну, відповідно, перевіряємо ці дві речі, переконуємо, що наш алгоритм є коректним. Да? Він дійсно розв'язує поставлену задачу. І тоді ми будемо розглядати другу властивість. Насправді, в цьому курсі ми майже завжди будемо розглядати другу властивість – це ефективність. Мало просто розв'язати задачу. Просто задачу треба розв'язати ефективно, тобто витративши не дуже багато ресурсів, які в нас є. Тобто властивість ефективності – це фактично кількість ресурсів, які витрачає алгоритм. От. І от ось ця кількість ресурсів, вона оцінюється величиною, яка зветься складність алгоритму. Причому, знову-таки, поняття складності насправді не таке просте. В мене окрема лекція, лекція номер 3, вона, власне, присвячена формальному означенню, що таке складність. От, зараз, ну, дуже неформально. Які в нас є ресурси, фактично? Ну, є два основних ресурси – це час і пам'ять. От. Значить, витрати по часу ми зазвичай будемо позначати t від x. X – це задача, t від x – скільки часу виконує алгоритм от, для того, щоб розв'язати цю задачу. Пам'ять – це скільки пам'яті потрібно алгоритму для того, щоб розв'язати задану задачу. Ось. Знову таки,
обидва ці ресурси, вони прив'язані до наших обчислювальних архітектур. Були в нас інші обчислювальні архітектури, ми по-іншому якось ці ресурси формулювали. От. І тут знову таке, навіть з одиницями виміру починаються проблеми, тому що ну, один той самий алгоритм, будучи запущений на різних обчислювальних архітектурах, буде давати вам різну кількість часу, тому що архітектури різні. Так? От, і треба це якось нормалізувати. От, відповідно, витрати часу математично зазвичай рахуються у кількості кроків або кількості операцій, які виконує алгоритм. Значить, це насправді різні речі, тому що кількість кроків – це кількість інструкцій, які виконує алгоритм, і кількість операцій – це не обов'язково всі кроки, які виконує алгоритм. Нас може цікавити конкретні операції, які він робить. От. Ну, скажімо, ми можемо, далі я про це скажу, да, розглядати там адитивну складність, да, кількість додавань, які виконує алгоритм, да, чи мультиплікативну складність, кількість множень, які виконує алгоритм, чи, скажімо, кількість порівнянь для алгоритму сортування, от, чи, скажімо, кількість звертань до стеку, да, чи кілька, ну, знову таке, оця кількість операцій, вона повинна визначатись на початку, перед тим, як ви взагалі будете оцінювати складність. Да, у вас повинні бути множина базових операцій, от, до яких ви прив'язуєтесь. Абстрактної складності не існує. От. Ну, пам'ять тут більш просто. Обчислювальна архітектура надає вам такий ресурс, як пам'ять. Да, відповідно, скільки витрачаєте, от, стільки і. От. Ну, далі ми зазвичай будемо крутитись навколо часової складності, бо це перше, на що треба звертати увагу, і найголовніше для нас. От, по пам'яті, там насправді це вже достатньо специфічні алгоритми. Коли про них буде йти мова, я про це буду казати. Да, в мене там є десь окремий запис про компроміс час-пам'ять, да, власне, як переганяти часову складність у просторову і навпаки. Так от. Для кожної конкретної задачі ця величина t від x, вона може бути різною. Ну, ще раз, множення на 0 вимагає одної операції. Да? Ви повертаєте 0 і все. Да? Множення на не 0 вимагає вже якоїсь кількості операцій в залежності від довжини цього числа, на яке ви множите. Так? От. Відповідно, нам треба навчитись якось інтегрально оцінювати складність алгоритму. І є три різні підходи, як це робити. І вони для різних ситуацій і для різних абстрактних задач. Так, ну, в даному випадку абстрактна задача – це просто певний науковий напрям, от, де воно використовується. Значить, складність можна розглядати. Перше, у найгіршому випадку. Значить, ми таку складність будемо позначати t від n. Це буде максимум по усіх задачах, довжина яких дорівнює n бітів, складності цих задач. Значить, тут знову не зовсім формально. Чому? Ну, всі задачі кодуються бітовими рядками. Так? Значить, це знову-таки вимоги наших архітектур. Але кодувати задачі можна по-різному. Так? Можна числа, скажімо, кодувати фіксованими двійковими векторами, можна кодувати змінними за довжиною двійковими рядками. От, можна їх кодувати взагалі неефективно. От, ми вважаємо, що в нас є деяка ефективна схема кодування усього. Тобто вона ефективна в якому сенсі? Здається, в теорії алгоритмів використовується термін «розумна». Тобто ми не будемо витрачати зайвої кількості бітів для того, щоб кодувати наші задачі. Ось. І от відповідно до цієї схеми кодування ми прив'язуємось. От. І от серед усіх задач,
які вимагають NBITів на кодування, обирається та, яка розв'язується найдовше. І вона задає вам складність алгоритму у найгіршому випадку. Так? Ну, відповідно, можна розглядати складність алгоритмів у найкращому випадку, коли тут замість максимуму мінімум, але ця величина дуже часто просто є беззмістовна. Як це не дивно звучить. Далі. Складність у середньому. Значить, вона зазвичай позначається як Т з рискою. Значить, це просто математичне очікування. Тобто ви розглядаєте усі задачі довжини n. От, і берете їх складність, помножену на ймовірність їх появи. От. Тобто це от математичне очікування в його класичному сенсі. От, і вас, відповідно, ця величина буде казати ну, найочікуваніше значення вашої складності. Ну, з певними, знову-таки, обмеженнями на зміст математичного очікування. От. І третя складність – це складність майже завжди. Тобто, ну, я не буду формально описувати, тому що це не досить просто, але майже завжди це означає, що майже для усіх вхідних задач, тобто, у вас ця складність буде дорівнювати якійсь величині. Так, спеціального позначення для неї не існує, тому я просто так буду писати. От. Тобто будуть деякі задачі, для яких складність не така, але от майже для всіх от, вона така, яка є. І от ці три підходи, вони використовуються всі три для різних, знову таки, абстрактних задач. В теорії алгоритмів зазвичай розглядається складність у найгіршому випадку, тому що це от дійсно оцінка згори на те, як працює алгоритм. От. В математичному моделюванні зазвичай береться складність у середньому, тому що математичне моделювання зазвичай працює з певними випадковими даними, от. І їм немає сенсу прив'язуватись до найгірших випадків, тому що вони будуть виникати тільки з якимись ймовірностями. Так? Їм для оцінки ефективності моделей треба от саме середню складність використовувати. От. А в криптографічних задачах там розглядається складність майже завжди, тому що, ну, там, скажімо, задача та ж факторизація, да, розкладання чисел на множники, ну, вона майже завжди складна. Є випадки, коли вона проста. Да? Ну, одиницю на множники легко розкласти, да? Двійку на множники легко розкласти. От. Але для значної кількості чисел це складна задача. Ну, от, відповідно, там ми прив'язуємось до цього параметру. Ось. Ну от, значить, це от знову теоретичний вступ. Він повторює те, що в нас було, і тут, якщо у вас є якісь питання, то саме час їх задати. Чи все вам зрозуміло, чи ні? Чи треба ще щось пояснити? Значить, нагадаю, якщо зрозуміло, ставите щось зелене. От, якщо не зрозуміло, піднімаєте руку і запитуєте. А можете, будь ласка, ще раз пояснити вираз у середньому? Тобто там t від x на що множиться? На імовірність появи задачі x. Все, дякую. А в третьому там t від x для будь-яких x що? Якась константа tn. Ага, окей. Так, Макс, ти здається руку під... Ми оцінюємо оце майже для кожного. Беремо якусь ймовірність. Якщо для певної підмножини іксів, ну, міри нуль, умовно кажучи, хоча тут міру вводити не можна, ну, тобто потужності не дуже великої, яку ми задаємо, да, це не виконується, а для всіх інших виконується, то ми вважаємо, що воно майже завжди працює. Я зрозумів. Тобто формальне значення майже завжди воно вимагає певного порогу епсилон, да, до якого значить, все добре, а після якого все погано. От. І прив'язується відповідно до ось цього порогу. Я ж кажу, я тому і не хочу тут формальне значення писати. От, воно затуманює зараз розуміння.
Ну, ви ж курс алгоритмів і структур даних майже всі проходили, так? Тобто є квіксорт. Да, квіксорт в найгіршому випадку має складність n квадрат. Але він майже завжди має складність n log n. Тобто є окремі варіанти масивів, їх там, умовно кажучи, два, на яких квіксорт лагає. Так? От. Але їх кількість, ну, цих кривих випадків, на яких він дає найгірший результат, вона знехтовно мала у порівнянні з загальною кількістю всіх масивів. От. То можна казати, що в квіксорт майже завжди має складність n log n. Якось так. Женя, тобі ще щось не зрозуміло? Так, трошки ось зазначення самого алгоритму. Тут ми маємо на увазі тільки ті алгоритми, що мають якісь конкретні вхідні дані, потім алгоритм виконується, і потім ми отримуємо вихідні дані. Чи, наприклад, там гра в шахи в консольці теж підходить, коли покроково це робимо. Так, вибач, гра в шахи – це і є гра згідно формального значення. Там дві особи працюють. І ну, послідовності інструкцій… Клієнт та комп'ютер. Гра з комп'ютером. Ну, так, ні, ще раз. Гра з комп'ютером – там не алгоритм. Там те, що називається грою. Це математичний термін. Так? В тебе є ну, два учасника, і послідовність дій вони дають почергово, врахуванням того, які дії виконує інша сторона. Тобто це не зовсім алгоритм. Це інший об'єкт, так? То алгоритм – це тільки якщо ми спочатку дали всі дані, потім ми його виконуємо так. І потім ми отримуємо всі дані. Так, угу. Саме так. Дякую. Ірі, навіть рандомізовані алгоритми, там цей рандом моделюється просто як окрема вхідна змінна, от, на яку не впливає той, хто це запускає цей алгоритм. Так, 1 плюс 1. Даня, ну так не можна казати. Тобто 1 плюс 1 – це операція, так? Але ж результат її кудись повинен дітись, так? От. Тобто, тобто, якщо ми не зберігаємо результат чи щось ним робимо, то це не алгоритм буде? Ну, ще раз, бач, призводить до певного очікуваного результату, так? Ну, ви ж повинні цей результат якось одержати, так? От, якщо алгоритм не буде нічого повертати, ну, є такі алгоритми, ну, знову таки, якщо від... як це... відійти від математичних алгоритмів, да? Ну, звісно, у вас є поняття процедури, скажімо, в програмуванні, яка не повертає результатів, але вона щось всередині робить. Вона щось робить із локальними змінами, глобальними змінами, дисковою пам'яттю і так далі. Так? От. Ну, тут ми вважаємо, що ну, ваш алгоритм, ну, він повинен мати вхідні параметри і вихідні параметри. Так? От. І вхідні параметри перетворюються на вихідні. От. Що в нас буде вихідними параметрами, що в нас буде вхідними параметрами, залежить від, власне, архітектури от, і від середовища обчислювального, в якому цей алгоритм працює. Так? От. Але, ну, знову таки, ну, ви ще, думаю, якісь книжки читали, якісь алгоритми навчали, там завжди були вхідні параметри і вихідні параметри. І в вихідні параметри алгоритм повинен повернути результати своєї роботи. Ось. Yeah. Mm, ну так, да, просто тут же ж ну, повертає. Ну, оператор він ж це за означенням щось повертає. Типу я про це. Так. Так. Артеме, А плюс Б дорівнює це не зовсім алгоритм, тому що це не інструкція. Якщо ти напишеш С дорівнює А плюс Б, або навіть не просто дорівнює, а привласнити значення А плюс Б, ось тоді це буде. Інструкція, це буде чітка дія, да? І відповідно це буде вже алгоритм, який складається з одного рядочку, ну, з одного кроку. От. Тут я ще раз вам на ці слова зверну увагу, так? От. У вас повинно бути чітка визначення. Чітка визначеність означає, що всі
включно із комп'ютерами, да, тобто архітектурами, будуть однозначно розуміти, що ви від них хочете, да, вашими інструкціями. Ось. Ну, добре, сподіваюся, що м'я. Ну, коротше, да, значить зрозуміло, що має бути вхід і вихід, явно намальовані умови. Для математичного опису алгоритму – так. Угу. Програмісти, вони математикою часто нехтують. Ну, в програмуванні, наприклад, 1 плюс 1 – це, напевно, можна вважати алгоритмом. Ну, напевно. Ні, хоча входу немає. Я до того, що ну, коли ми доходимо до практичної реалізації, там в нас розширюється інструмент, ну, інструментарій, да? Там в нас з'являються нематематичні операції. Вони все одно математичні, коли ми докопуємось до бітової архітектури, про це зараз буду казати. Але для користувача вони, вон, як Богдан пише, да, вивести на екран. Да, це алгоритм, це дія, яку дозволяє вам ваша архітектура, ваше обчислювальне середовище. Ось. Ця дія реалізовується певним алгоритмом формально-математичним, але для вас це просто одна операція. Так? От. Власне, а, це, да, я зрозумів. Ага. Знову акцентую, да, на цьому. Да, ми, коли будемо оцінювати ефективність алгоритмів, ми в першу чергу повинні задати множину операцій, кількість яких ми будемо рахувати. Так? Бо насправді то в алгоритмах багато чого є, от, і не все нас цікавить. От. Угу. От. Ну от, власне, друга частина вступу. Я навіть зараз так зроблю.